Їхте пиздуть із готеля, бо мені прилетіла куля, блядь. По будинку. Ні. А я їбу, хто йобнув, по будинку в'їбали, там, тому. Тихо, спокійно, спокійно, все нормально. Все нормально. Все нормально. Я іскру бачу, де який? Легкий. Ні. Давай, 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 давай. Так, давай. Звідси чи туди? Мужики, тримайтесь, вибачайте, блядь. Хуйня повна. Де 300, де кунжут? Кунжут можно? Там?